Доголосував і по дорозі надибав якраз кілька бікбордів, у мене тут вже вони є, вживу, з зображенням кандидата в депутати Верховної Ради Юрієм Васильовичем Чижмарем. Як виявляється, таких 5 бікбордів тільки є в Чортківському районі і близько 10 таких бікбордів розміщено на Чортківському виборчому окрузі, тобто Чортківському, Заліщицькому і Борщівському районах. Це я готовий вже продемонструвати. Друге. Десь тепер от я переслав матеріали на сайт «Погляд», і вони мали розмістити з приводу порушення тиші і обведення в оману кандидатом-депутатом Юрієм Чижмарем стосовно підтримки його особи всеукраїнським об'єднанням «Свобода». І останні цікаві факти, котрі стосуються, власне, сигналів на гарячу лінію Тернопільської обласної ради. Перше, надійшов сигнал про те, що в Нових Петриківцях пропонується під приміщенням дільничої виборчої комісії 100 гривень за винесення бюлетеня. Дільниця округ. Трибулянський виборчий округ, а дільниця я не маю, мені не надали ще цієї інформації, але перевірка зараз здійснюється. Далі був цікавий зафіксований факт на дільничій виборчій комісії 610-892. Знову ж таки, це в Трибовлі, це школа, інтернат для дітей з вадами здоров'я, де Лайда Юрій, громадянин Лайда, зробив спробу винести бюлетень, в чому було перешкоджено йому членами дільничої виборчої комісії, спостерігачами. Він демонстративно повернувся в приміщення дільничої комісії і поставив позначку навпроти кандидата в депутати Верховної Ради Хоптян Надії Андріївни. Це було демонстративно зроблено. І цікавий факт відбувся також по дорозі, буквально тільки що мені передзвонили, що в селі Чабаївка, Гусятинський район, начальник корвідділу Гусятинської районної адміністрації без причин, без жодних підстав перебуває і просто не залишає цього приміщення. На вимогу членів ДВК і спостерігачів надати підстави його перебування, він вказав, що він представник преси, коли поставили перед ним вимогу надати посвідчення, він таке надати відмовився, відповідно його перебування там зараз вважається незаконним. Щодо явки, також хочу поінформувати членів громадськість, яка зараз станом на сьогоднішній момент є, якою володіє Тернопільська обласна рада. В середньому по області 49,5 явка. 163 округ 45,5% явки, 164 округ 50,9% явка, 165 округ 50,4%, 166 округ 52,0%, 167 округ 48,7%. От така приблизно статистика на цей момент є. На яку годину? На 16 годину. 16 чи 17? На 16. Ну, там вже більше, 50%, 50,13% по області. Ну, це те, що нам надали на обласну, в апарат обласної ради.